Уночі на Таїрова вщент згоріло кафе. О 4-й годині ранку пожежні отримали виклик. Палає заклад на глушка. Відкрите полум'я досягло площу 150 квадратних метрів. На місці впродовж години з вогнем боролися 4 машини та 19 рятувальників. Минулося без жертв та постраждалих. Тепер власники кафе підраховують збитки, а експерти встановлюють причину займання. За неофіційною інформацією, заклад могли підпалити. Мотиви можливих злодіїв поки невідомі.